Віктор Федорчак говорить, коментарів немає. Я вважаю, що моєї вини немає. Ми будемо просити суд, не то щоб дати. Ми будемо просити суд дати нам час ознайомитись, тому що у кожному томі по 500 аркушів. Було сказано на понеділок, а сьогодні п'ятниця. Тобто вчора по обіді моєму довірителеві сказали, що буде слухатись о 9 ранку. Прокурор Володимир Крячков говорить, проситиме суд про домашній арешт для підозрюваного. Пожежі, де загинули люди, це і коледж економічний, як ми всі знаємо, це і психіатрична лікарня, де літні люди загинули. От також сталася пожежа у готелі Tokyo Star, який всі знають. Там також загинули люди. І, скажімо так, відправною точкою саме перша пожежа це була у дитячому лагері Вікторія. От просто всі ці події вони сталися саме за каденції Федорчака, і тому в сторони обвинувачення є ґрунтовні докази того, що вся особа саме вчинила службову недбалість. Справу розглядає слідча суддя Інна Притуляк. Засідання розпочалось о 9:00. Сторона захисту заявила клопотання про перенос розгляду справи. Адвокат відповідача Ігор Іванцов говорить, договіри з Віктором Федорчаком підписали за півгодини до засідання. Не мали часу для ознайомлення з даним клопотанням. З метою, ще раз повторюсь, надання належної правової допомоги, просимо відкласти даний розгляд. Буквально на наступному тижні ми за декілька днів підготуємося і відповідно вже розглянемо повністю з належними доказами, з належними запереченнями. Я прошу вашу честь задовольнити клопотання. Прокурор Володимир Крячков звернувся до суду. Клопотання про те, що засідання відбудеться 24 січня, відповідачеві вручили 20 січня. Я вважаю, що був достатній час. На сьогоднішній день у нас 24-те. Перше чи з 20-го, я думаю, 3 дні більше як достатньо було. Вислухавши сторони, слідча суддя ухвалила. Метою недопущення порушення права підозрюваного, вибачаюсь, на захист, ухвалив клопотання задовольнити судове засідання до розгляду клопотання відкласти на 27 січня 9:00 судове засідання закінчено. Віктора Федорчука, колишнього начальника головного управління ДСНС Одещини, який був відповідальний за державний нагляд у галузі пожежної та техногенної безпеки, підозрюють у службовій недбалості, через що в Одесі сталося 4 пожежі. А саме у дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні, готелі та коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.